наші мами та бабусі були привчені до того, що завжди слід вчасно платити за комунальні послуги. В них має бути цілковита відповідальність у всіх документах. Тож зараз саме від них найчастіше лунає запитання, чи потрібно йти негайно і переробляти документи у зв'язку з перейменуванням вулиць, яке триває по всій Україні в зв'язку з декомунізацією. На ці та інші питання в цій темі відповідаю сьогодні я, Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Перше, чим цікавляться люди, де загалом можна побачити списки перейменованих вулиць. Якщо ви проживаєте в місті чи селі, області, то списки перейменованих вулиць, тобто колишню і вже сучасну назви, ви можете побачити на сайті органу місцевого самоврядування. Якщо ви людина старшого віку, попросіть про послугу дітей або онуків. Ось ви побачили, що назва змінилася. Логічно, у вас виникає запитання, чи потрібно і як швидко оновлювати документи на нерухомість. Одразу заспокою. Документи, що засвідчують право власності на нерухомість, залишаються чинними у випадку зміни назви вулиці, на якій вони розташовані. Немає гострої чи нагальної необхідності вносити зміни до документа про право власності на нерухоме майно. Це стосується свідоцтва про право власності, свідоцтва на право на спадщину, договори купівлі-продажу, дарування тощо. І це передбачено українським законодавством. Тоді коли і в яких випадках все-таки треба брати довідку про перейменування вулиці? Коли ви вирішили продати свою нерухомість, без довідки про перейменування вулиці це не відбудеться. Тому що фактично у вас в документах на право власності зазначена, наприклад, вулиця Івана Сірка, а фактично вона вже перейменована на Довбуша. У вас буде йти нестикування двох фактичних адрес. Тож саме для цього, щоб була вчинена нотаріальна дія, треба довідка про перейменування цієї вулиці. Куди ж звертатися по довідку? Для зміни документів громадянам потрібно звертатися до органу державної реєстрації прав на нерухоме майно, до ЦНАПу, із заявою про внесення змін до цього держреєстру у зв'язку зі зміною назви чи перейменування вулиці. Заяву можна подати як особисто, так і за довіреністю. Ви також запитуєте про внесення змін про перейменування до паспорта. І що робити, якщо це не паперова версія паспорта, а ID-картка? Станом на сьогодні міграційна служба з огляду на воєнний стан не ставить відмітки у паспорті про реєстрацію. Теж стосується і ID-карток. Видаються за потреби знову ж таки довідки про ваше місце реєстрації. І ці довідки відповідно до змін можна переробляти. Також багато хто цікавиться, яка ж адреса буде вказана в договорі купівлі-продажу нерухомості – стара і нова назва, чи лише нова. У договорі купівлі-продажу буде вказана вже нова адреса, оскільки, згідно довідки про перейменування вулиць, зі старої на нову в держреєстр вноситься вже нові дані. Ви також цікавитеся, чи додалося роботи рієлтору у зв'язку з перейменуванням вулиць. Дякую за турботу, але особливої роботи не додалося. Зате додалася рекомендація від мене. Коли ваша вулиця перейменована, то ми, працівники агенції нерухомості «Еверест», можемо поїхати і допомогти вам взяти цю довідку. Друга рекомендація. Не треба бігти в той же день і переробляти всі документи. Але якщо ви стежите за своїми документами і маєте намір у майбутньому продавати нерухомість, вам все одно потрібно буде це зробити. Ну а якщо впевнені, що не будете займатися продажем нерухомості, то станом на сьогодні це робити не потрібно. Моє завдання – вам порадити, а ваше – вирішувати, як буде краще саме для вас. І я, рієлторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.